головою Дрогобицької районної державної адміністрації Львівської області 20 серпня 2018 року зі строком випробування 3 місяці та оплатою праці відповідно до законодавства. Президент України Петро Порошенко. Тому що всі ми розуміємо і знаємо, що один в полі не воїн. Тому багато говорити не буду, а закликаємо вас всіх. Працюйте командою. Працюйте для справи, для діла. Працюйте кожен так, ніби ви це робите для себе. І лише тоді, коли у вас буде така повноцінна, дружня команда, ви будете найсильнішими в області, на що і сподіваємося. Від імені голови Львівської обласної адміністрації, заступників і всього колективу вітаємо Андрія Івановича і бажаємо Андрію Івановичу вам перш за все сили, здоров'я, терпіння і мудрості. Дякую. Перше за ті привітання, які йшли до мене по телефону, виді смс, повідомлень, фейсбуку. Я надіюся, що це були щирі повідомлення, надіюся на те, що вони ті, що відзвонювали, телефонували, стануть більш опір зі мною, щоб зробити ті завдання, які поставлені переді мною. Бачите, так по життю складається, що я починав свою трудову діяльність в Дрогобицькому районі і в таких роках вернувся назад, щоб далі продовжувати тільки в іншій якості свою автобіографію. Хотів би подякувати президенту України за ту честь і за ту відповідальність, яку він віддав мені і моїй праці на протязі багатьох років. Хочу подякувати Олегу Михайловичу, голові обласної державної адміністрації, за те, що він розглянув мою пропозицію і затвердив її відповідним поданням президенту України. Також хочу подякувати тим людям, які мали дотичність до рекомендації моєї як на кандидата голови районної ради. Дякую всім. Маю велику надію про те, що мені вдасться об'єднати практично цей зал, що тут є присутній, ну практично, ну може кілька чоловік, які не знають мене. Я практично майже більшість із вас знаю всіх. Тому притиратися один до одного, десь вивчати один одного, нам, надіюсь, не прийдеться. Ми відразу включимося так в робочий режим праці і будемо виконувати ті обов'язки, які є покладені на мене. Дякую міським головам, їхнім заступникам, які є сьогодні, керівникам підприємств великих, які творять бюджет для нашого Дрогобицького району, про те, що вони своєю присутністю засвідчили велику повагу і, напевно, до моєї особи. Дякую вам. Надіюся на те, що зміни будуть найменші, я маю на увазі штат, я розумію, переживаю, я це сам проходив свій час. З приходом голови зрозуміла річ, що є питання працевлаштування, питання ставок, питання цей. Я думаю, що в мене буде єдиний критерій до цього – працює людина. І працює, ну не працює, не витримає того темпу, який буде заданий, ну мусить відійти на сторону. Оце так в сумбурному моєму виступі. Ще раз дякую за довіру і хотів би подякувати, напевно, моєму попереднику Володимиру Анатолійовичу Шуткові за ту роботу, яку він зробив за свій період перебування на тій посаді. Дякую вам, Володимир Анатолійович, за ту працю.
прийняти з ваших рук, Андрій Іванович, ці квіти. Дякую також обласному керівництву, що сьогодні нас відвідали, представляють сьогодні вас. Дорогобичина потребує свого, який дійсно знає всю нашу місцевість, територіальність. І ви будете тут одним найкращих керівників в цьому районі, я це впевнений, тому що з підтримкою нашої фракції БПП «Солідарність» і з депутатським корпусом, з районною радою, з яким я напрацював плідну співпрацю та порозуміння, я думаю, буде легко і зручно працювати. Гарної, успішної праці вам. Дякую. Абсолютно не дасть собі ради, якщо він буде працювати не дружньо і не крок у крок з головою районної ради. Так? Михайло Михайлович, скажіть кілька слів. Зідія, шановний голово, маю велику приємність вже бути на представлення, як кажуть, енного голови в Дрогобицькому районі державної адміністрації. Я радію з того, що у Дрогобицький район приходять фахові люди, які знають район, які вболівають за район, які робили, роблять все, щоб він був іншим. Ми сьогодні розуміємо, що відбулося в житті – війна. Це просто, ясно, що не просто, бо кожна сім'я, родина переживала, переживає і сьогодні гинуть люди на фронті. То я сьогодні Андрію Івановичу бажаю, він знає тут все і всіх, і вся, і все, що інше. Раю в Дрогобицькому районі нема, меду нема, інвестицій, які би прийшли в Дрогобицький район, їх нема. Сьогодні є те, що є. І відповідно, сьогодні треба напрацьовувати все те, щоб творило Дрогобицький район прибутковим. Щоб мали кошти і розвивали інфраструктури у кожному селі, у кожному селищі. Я сьогодні в цей прекрасний день не буду вам багато говорити. Я думаю, що ви свідома людина, ви дали згоду для того, щоб очолити Дрогобицьку районну адміністрацію, і ви з честю будете її виконувати. Я думаю, що вам це все буде вдаватися, і я вірю, що ви справитеся своїми обов'язками. Тут буде депутатський корпус вам допомагати, будуть допомагати працівники райдержадміністрації, але я думаю, влада, вертикаль влади є, це, як кажуть, і президент, і голова обласної адміністрації. Будуть теж звертати увагу, що в Дрогобицькому районі треба щось так зробити краще. Бо з приходом нового голови треба, як кажуть, засвітити ту зірку, яка би довго світила і не засала. І я, в принципі, проти того, коли міняють голів адміністрації, як шкарпетки. Це не так просто вивчити усе відповідно господарство у такому великому районі, як Дрогобицький. Андрій Іванович, хай щастить на тій життєвій ниві, на тім поприщу голови Дрогобицької державної адміністрації. Хай ангел-хоронитель вас завжди оберігає, а Господь веде добрими стежками, дорогами на Дрогобичині та Львівщині і всій Україні. Миру нам всім, вам любові, злагоди і добра у нашому районі. Ставлення прийшли і Костовецький міський голова, і Борославський, і Стебницький, і щойно бачу, Дрогобицький міський голова прийшов. Я, напевно, не буду, як в радянські часи, кликати до слова кожного міського голову, але якщо ви маєте що сказати, поділитися досвідом чи побажати Андрію Івановичу, то прошу, у нас є мікрофон. Я набрався наглості і хочу перший привітати. Чому? Ми наскільки пригадуємо пам'ять, і всі ви мене знаєте. Більше 30 років пропрацював я в районі, і ми з Андрієм Івановичем прийшли, були в район такими молодими, симпатичними. Андрій Іванович, знаємося більше 30 років. Більше 30 років, але перше я хотів би подякувати Володимиру Анатолійовичу за цей недовгий час. Ми пропрацювали, деколи було і сварились,
деколи і мирились. Бо так складена структура, що ми повинні кожен захищати свої інтереси, своїх громадян і своїх територій. Але, Володимир Анатолійович, я не буду багато вас вихвалювати, але скажу, з таким чоловіком, як ви, я би пішов у розвідку. А про Андрія Івановича хочу сказати, що, Андрій Іванович, я вам вітаю і співчуваю. І співчуваю. Чому? Проблем в районі і в місті, то не можна розділяти міста, район. Ви є голова районної державної адміністрації. По закону, по структурі, ви та якби повинні курувати роботу всіх і міст, і сіл. Хочу побажати вам в першу чергу, Андрій Іванович, терпіння. Терпіння, терпіння і ще раз терпіння. Здоров'я. І дай Боже, щоб так через років 5-6, коли ми вже підемо на пенсію, коли ми вже попруть, то я би хотів, щоб ми підемо, коли ми досягнемо віку такого, що вже буде пенсійний, щоб в такому самому залі зібрали скільки людей і сказали, дякую, Андрій Іванович, а для цього треба працювати і ще раз працювати. Дякую за увагу, Андрій Іванович, всього найкращого. Приєднуюсь до вітань, які сьогодні звучать у вашу адресу. Вітаю вас від себе особисто, від імені громади міста Борислава, від депутатського корпусу. Ми, як і інші міста, які на території району відносимося до обласного підпорядкування, але тим не менше, вже склалася така традиція, що ми дуже злагоджено співпрацювали і співпрацюємо з районною державною адміністрацією. І я впевнений, що і з вами також ми дуже активно попрацюємо на результат. Нелегка ноша зараз і відповідальність на вас. Посада, вона вимагає дуже багато часу особистого, своїх професійних здібностей, віддаватися на всі 100 для забезпечення результату. І я дам таку коротеньку пораду, можливо, вона трішки буде по-філософськи, у вигляді притчі. Якось в морі плавало рибальське судно, почався шторм, і корабель затонув. І з всієї команди врятувався лише один молодий юнак, який був матросом на цьому судні, і його хвилею викинуло на острів. Він був єдиний, хто вцілів, з залишків деревини, які також від корабля викинуло, залишків якихось там одежі. Він облаштував собі свій побут, навчився полювати, ходив рибалити і щоденно виглядав з надією у море, що прийде хтось на допомогу йому, якесь судно, хто його врятує. І щиро молився Господу Богу. Одного разу, коли він також був на полюванні, раптово почалась гроза, і він, поспішаючи до цього свого будиночку, який облаштував, якщо його можна було так назвати, побачив неприємне. Блискавка вдарила в цей намет, і він загорівся. Врятувати йому з цих речей, які він зумів зберегти, нічого не вдалося. Він у відчаї впав на коліно і знову звернувся до Бога. Я так щиро молився до тебе і просив, щоб ти мені дав порятунок, а натомість я отримав те, що це, що в мене було останнє, воно згоріло, і в мене не залишилось нічого. Через якийсь час він побачив, що зі сторони моря до острова наближається судно. Він запитав, коли прийшли його рятувати, як ви дізналися, що я тут? Йому відповіли, ми побачили дим, побачили, що хтось розпалив вогнище, і зрозуміли, що там хтось чекає на допомогу. То я хочу вам також побажати, щоб в самих таких безвихідних ситуаціях, коли ви будете розуміти, що зробили вже все, що від вас залежало, і не бачите виходу ситуації,
пам'ятайте, що Господь Бог завжди допомагає тим, хто віддано, щиро виконує свою роботу, і Господь Бог це оцінить. І з Божою допомогою, я впевнений, вам все вдасться. Вітаю вас! Сьогодні я хочу долучитися до вітань, які всі ми зараз чуємо. Вітаю свого колегу Дарія Івановича. Фактично, я вже, ми вже так спілкувалися в кулуарах, то медичних працівників, напевно, ще ні один регіон в Україні, ніколи такої якісь немає, транслювати кількості міст. Регіон лишається, щоб Турману пройти курси парамедичної підготовки прийти. І тоді ми закриваємо всі питання до медицини. Андрій Іванович дуже довго ще працював і на курортній галузі Трускавці, тому пояснювати важливість Трускавця не буду тратити час, але хочу підкреслити важливість транспортного сполучення, тому я вас закликаю далі продовжувати ті транспортні реформи з нашими дорогами, підтримати ініціативи наших депутатів обласної ради, районної ради, тому що це для нас дуже важливо, це логістика, розвиток району. Чим багатше район, тим багатше міста, багатше так само постійно. Кожен думає про своє, але радіє за успіхи своїх сусідів. Я бажаю, в першу чергу, здоров'я, наснаги, благополуччя, ну і тримати один одного в курсі всіх подій, в тому числі перемоги. Дякую. Ми якось так всі через вітання, через відки, такі наші проблемні питання, ми звернули увагу на те, після якого дня ми всі сьогодні тут зібралися. Найвеличніше свято, це дуже великий праздник, він третій після Різдва, Воскресіння, це і Преображення Господнє. Це найбільше свято, яке заставляє людей дещо подумати, і подумати про себе. Адже коли Ісус Христос вийшов на гору Фавор разом з апостолами Іваном, Яковом і Петром, і коли він змінив свій облик, і облик став світлим, чистим, і коли прозвучали слова Господа нашого Бога і сказали: «Це син мій, слухайте з його», це звернення до кожного з нас. І до кого і коли ми молимося, і коли в наш час хворе суспільство, яке молиться для того, щоб іншим було погано, коли хороші справи, все, що робиться добре, перевертається на зле, коли людина, а я хочу сказати, ми зараз трошки війду в іншу іпостасію, і хочу вам сказати, що ми маємо одного з найкращих президентів, а що робиться в нас? Він найбільше реформ зробив, він найбільше започаткував змін, він найбільше зробив те, що неможливо було зробити під час війни. І він зараз призначив людину, тобто свого заступника, тут, на місці. І від того, як ви спрацюєте, ми будемо знати і будемо бачити, чи насправді президент і де-факто, і де-юре стане найкращим. Тому що це залежить від вас. Від того, що ми тут, на місці, разом з вами зробимо. Я є якраз в опозиції, можна так сказати, але факт є фактом. Те, що робиться в нашій державі за останні 3-4 роки, не робилося ніколи. Те, що робиться в нашому районі за 3-4 роки, не робилося ніколи. Ті дороги, які ми ставили, які не робилися 30-40 років назад, ті ями, які були і знищувалися, зараз стає одним з найкращих, і ми подивіться, де Дрогобицький район, як воно все відбувається. Це дякуючи попередникам, вони готували базу. Але працюють інші люди, яким дуже не подобається, що в нас все добре. Яким дуже не подобається, що ми робимо школи, що ми робимо дороги, що ми робимо басейни, що ми відкриваємо дитячі майданчики. Їм це дуже не подобається. Їм треба показати, що ми потопаємо смітті, що в нас медицина не дополучає коштів і так далі, і тому подібне. Хворе суспільство. І не дивно, що лікарі, один реаніматолог, який піднімає майже з мертвих, другий невропатолог, трошки заспокоює нервову систему. А третій лікар, який знає, як організувати всю цю галузь, привести його в нормальне русло, починаємо працювати, і я думаю, що це хворе суспільство, рано чи пізно воно буде виздоровлюватися. Тому що після таких праздників, після таких преображень, ми повинні відчути і зрозуміти,
чи ми переображаємося, а вам вражає успіхи на тій мові. І хочу сказати одне, що ви нам не казали, хто ви нам що не говорив, ми знаємо, що ми робимо, для чого ми робимо і для кого ми робимо. Все, дуже вам дякую. Я хотів би вам побажати, щоб та каденція, чи той відділок часу, який вам відведений, щоб ви його використали, чи працювали, і щоб ті люди відчули. Для людей, для громади, для району, для простого селянина, скажімо по-простому. Що від нас, я думаю, що від депутатів обласної ради і від фракції ви будете мати повну підтримку. І повне розуміння, не ви особисто, а Дрогобицький район. Бо не буде переходити на персональні. Ви як представник його будете представляти. Я думаю, що між районною радою і районною адміністрацією має бути конструктивна не співпраця, а конструктив, тому що районна рада завжди підставить плече сильній особистості, сильному лідеру. Я надіюся, що ви таким лідером будете. Ви маєте досвід роботи в місті Дрогобичі, є міський голова Дрогобича. Ви маєте змогу співпрацювати з депутатським корпусом міста Дрогобича, як депутат від Дрогобицької міської ради. Вам буде легше, можливо, розв'язати ті проблеми, які накопичувалися на протязі багатьох років Дрогобича, в тому числі і сміття. І не тільки. Я вважаю вам розуміння прагматизму і йти у всій роботі. Дякую. Дякую.